Вітаю! Сьогодні ми будемо відкачувати яму вигрібну. До нас приїде і лосос. Ми його чекаємо. Це буде дуже цікаво. А сама вигрібна яма у нас ось. Нам треба перед домом прийти. Ось таке в нас. Опа! Ух, там повнюще. Гівном воняє. Ну нічого, зараз будемо викачувати. Підготовка триває. Щоб не було грязно сильно по двору, відложили. Відкриваємо секцію забору. Повинні скоро під'їхати на машині вже і лосос. Чекаємо. Вже під'їхав лосос. Це така здорова махіна. Зараз. Щоб не заважати, я буду знімати здалеку. Щоб вони будуть розворачуватися. Все таке. Нам ще будуть чистку робити. Не знаю, наскільки це затягнеться. Це повністю викачують яму, а потім ще керхером будуть прочищати. Покажу, я вийшла за ворота. Ось так. Два роки тому ми вже викачували з ними яму, тому дуже рекомендуємо. Вот она і є. Почти все. Ну, короче, тебе надо уже залазить и пойти. Ты будешь сгребать, понял? Я держу лестницу, не переживай. Поняла, не спеши. Самое главное, не спеши. Становись не сытом, не глыбоко. Давай лопату. Ну а держи лопату, я лестницу вытягиваю, понял? Вам интересно снимать. И ставь лопату, бери сколько тебе надо провода. Дырку прям вставляй и вставляй в дырку прям. До конца. Промыл следующую. Уже вечер, темніє, а вони ще роблять. Десь часа два. Це все повна чистка. Не знаю. Вже й керхером миють кожну дирочку, щоб іл вибити і далі вода могла проходити, всасуватися. Я не знаю, це така професія. Дуже тяжка. Там я не знаю, як тому чоловіку, який залізає в яму. Страшно. І воняє. Ну нічого, вже скоро закінчиться. Я думаю. І чоловік прийде з роботи. Так що будемо скоро заходити. Вони поїдуть додому, а ми в хату підемо. Ось. На сьогодні відео. Я забуду закінчувати, бо вже змерзла, піду до хати. Та й вони скоро закінчать. Всім гарного вечора, напевно, або дня, хто коли подивиться це відео.